українська мова така чудова і мелодійна. Фатіма Чергіндзі, заслужена артистка України. Народилася я в сонячній Абхазії, розуміла мову грузинську, російську і свою рідну абхазьку мову. Коли приїхала до України, поступила в Київську національну музичну академію, звісно, треба було вчити українську мову. У мене це дуже добре вийшло. Так, вона дуже пісенна, і українські народні пісні, які пройшли через мою душу, також допомогли мені вивчити українську мову. Що ми можемо нашому поколінню наступному передати? Це через мову передати всі наші загальнонаціональні цінності. Коли я приїжджаю в рідну свою Абхазію, то я сумую за українською мовою. Мені не вистачає тої розмови і спілкування з українським народом. Щоб вдосконалювати мову, багато треба читати художньої літератури. Мені дуже б хотілося, щоб всі розуміли українську мову і любили, може, так, як я її люблю. А українська вона настільки лагідна, легко запам'ятаються слова. І в мене на батьківщині питають, як же ж ти вивчила українську мову? Ну, це не так важко, як вважається. Хто хоче, в нього все вийде.